Аби впевнитися у справжності ідентифікаційного номеру і реєстраційних документів на авто, краще зробити експертне дослідження транспортного засобу. Як, до прикладу, пан Юрій з Донеччини. Вважаю, що ця процедура експертне дослідження – це необхідна процедура для себе, щоб бути впевненим, що машина не йде, при яких ситуаціях не буде виявлена, що вона там в вагоні або щось таке, що вона дійсно відповідає своїм номерам агрегатів і кузова. Тривалість огляду до 20 хвилин. З видачею висновку експертизи до півгодини. Тримайте, будь ласка, ваш висновок. Все в порядку, можете їхати, оформляти транспортний засіб. Дякую. Гарного дня. І вам. Алгоритм простий. Взяв талончик на отримання послуги чи записався у чергу онлайн. Сплатив квитанцію і на експертний огляд. Експертний огляд транспортних засобів проводимо для того, щоб встановити ідентифікаційні номерні позначення транспортного засобу на факти їх підробки чи відповідності до заводу виробника. На даному транспортному засобі наявний східне позначення номера кузова, проводиться його дослідження, фотографування, звірення агрегатів в номерних позначеннях на агрегатах на двигуні. Знаходиться встановлена бірка від заводу виробника, проводиться звірення всіх номерних позначеннях, які є зазначені в транспортному засобі, і після чого експерт виносить висновок, видає людині висновок про проведене дослідження. Відповідають номерні позначення заводу виробнику чи не відповідають? Якщо не відповідають, далі як діємо? Якщо виявлені зміни номерних позначень, тому ми визиваємо 102 і оформляємо підробку транспортного засобу. Угу, це кримінальне провадження. До 20 експертиз проводиться у одному сервісному центрі МВС, а їх, до слова, діє на Закарпатті 7. Раз на місяць, кажуть експерти, виявляють невідповідності при огляді авто. Минулорічна статистика на рівні 15 транспортних засобів. В Закарпатській області в загальному по сервісних центрах було виявлено 7 автомобілів станом на сьогодні. Вчора буквально закрили транспортний засіб в 21:46 в місті Іршава. Людина звернулася до нас, придбала автомобіль, звернулася до нас для проведення експертизи, щоб себе убезпечити, і було виявлено підроблений транспортний засіб. Тому ми людині зекономили грошові кошти. Попит на експертизу знищився, але не в значній кількості. В зв'язку з тим, що люди, які купляють автотранспортні засоби, звертаються для нас для проведення дослідження, щоб убезпечити себе і не придбати транспортний засіб, який може бути підроблений. Наразі експертне дослідження транспортних засобів і реєстраційних документів в Україні добровільне, за винятком вперше везених авто з-за кордону. Така законодавча новація діє з 15 червня 2023 року. Таке нововведення зумовлено, перш за все, наближенням цифровізації послуг з перереєстрації автомобілів, тому що в майбутньому громадяни зможуть купувати та продавати авто декількома кліками через додаток «Дія». На сьогоднішній день ми бачимо, що попит на експертизи суттєво не знизився. Разом з тим громадянам пропонується добровільно або проводити його, не проводити. Все ж таки ми рекомендуємо ставитись до цього відповідально, тому що є випадки, коли виявляються підробки, роблені певні агрегати транспортних засобів, а експлуатація транспортних засобів з підробленими ідентифікаційними номерами – це є адміністративна відповідальність або навіть кримінальна. Залежно від виду невідповідності, штраф сягає від 15 неоподаткованих мінімумів до 250, у деяких випадках ще й з конфіскацією авто, а вартість експертизи – 300 з гаком гривень. Власне, це ціна питання спокою водія за кермом, хоча й не обов'язкова.